На Вінниччині зростає кількість людей, хворих на псоріаз. Зараз на обліку обласного шкір-вендиспансеру знаходиться майже 6 тисяч уражених хронічною недугою вінничан. Проте реальна цифра ще більша, кажуть медики. Псоріаз – хвороба підступна. Його неможливо вилікувати повністю, та й виявити вдається не одразу. Навіть помітивши невеликі червоні плями на тілі, люди не поспішають до дерматологів. Зачасту використовують бабусині рецепти і значно ускладнюють перебіг хвороби. Ми маємо, на жаль, не дуже гарні результати після лікування народних цілителів, після лікування рекламірованих тих закладів. Я не можу зараз, чи то приватні заклади, чи то особисті, дають такі рекламу на лікування псоріаза. Тому кожен диспансер не відмовляє нікому в подальшій допомозі. Лучше это все скорректировать с врачом, именно с врачом-дерматологом. То есть, если начинать на ранней стадии лечиться, то можно сделать так, что обострение будет не сильное. Пациент будет себя чувствовать комфортно и не будет оно ему не создавать определенных никаких неудобств. Найчастіше псоріаз отримують у спадок або після перенесення інфекційних недуг. Сьогодні його причиною стає і стрес, стверджують лікарі. Щодня в обласний диспансер з невиліковним захворюванням шкіри потрапляє до десятка пацієнтів. Переважно молоді люди. Симптоми псоріазу виявляють навіть у новонароджених. Дерматологи радять при перших ознаках хвороби лягати до стаціонару, де кожному пацієнту призначають окремий курс лікування. Псоріаз в нас більш зараз помолодів, до нас дуже поступають молоді хворі. Так як наше відділення чоловіче, то в нас лежать чоловіки, але дуже багато у нас зараз дітей. Мами приводять дітей 3-6 років, яким ми вже виставляємо діагноз псоріаз. Якщо форми, розповсюджені форми, якщо це вперше виявлений псоріаз, якщо це дитячий псоріаз, бажано проводити все-таки в умовах стаціонара корекцію лікування, підбір лікування, тому що етапи у нас різні в лікуванні є, тому треба це враховувати. І лікування, звісно, це повинно бути індивідуальне. Наразі медицина не має методик, які дозволили б один раз і назавжди вилікувати псоріаз, але дозволяє його профілактувати. Для цього радять дерматологи, людина має проходити обстеження декілька разів на рік, а головне – поменше нервувати.